основних напрямків діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ця діяльність, на відміну від відбору на строкову військову службу, не припинялась навіть через повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Навчання у вищих військових навчальних закладах дає Збройним силам цінні кадри професійних військових офіцерів. Російсько-українська війна триває з 14-го року, тобто вже з 18-го року до лав Збройних сил України почали прибувати офіцери, які свідомо вступали до вищих військових навчальних закладів в умовах війни, знаючи, що їм доведеться так чи інше брати в ній участь. Сьогодні, у умовах повномасштабного вторгнення, до вищих військових навчальних закладів вступають найбільш мотивовані молоді українці, які відчувають відповідальність за майбутнє своєї країни та бажання очолити боротьбу з окупантами на офіцерських посадах. Звісно ж, для навчання у вищих військових навчальних закладах відбираються фізично здорові та розвинені, мотивовані, морально стійкі громадяни віком до 30 років. Цього року територіальним центром комплектування вже відібрано та направлено до навчальних центрів більше ніж 500 кандидатів. З них 25% жінки. Тобто у нас гендерна рівність, жінки мають рівні права на рівні з чоловіками вступати до будь-якого вищого, на будь-яку посаду. Найпопулярнішими навчальними закладами в цьому році стала це Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, Військовий інститут телекомунікації та інформатизації імені Героїв Крут. Ще понад 100 юнаків були відібрані для навчання у військових коледжах сержантського складу. Я сміливо озвучую назви навчальних закладів, тому що для курсантів, навіть в умовах постійних ракетних обстрілів з боку країн-терориста, створені відносно безпечні умови навчання. Вони максимально розосереджені, в них створені укриття, і вони не перебувають в пунктах постійної дислокації. Основними перевагами навчання саме у вищих військових навчальних закладах є насамперед це можливість отримати вищу освіту абсолютно безкоштовно. Тобто Міністерство оборони оплачує не лише вартість самого навчання, а й вартість проживання, харчування, забезпечує одягом та спорядженням. Крім того, жоден випускник по завершенню навчання не зобов'язаний шукати собі місце для роботи. Тобто вони забезпечені всі працевлаштуванням і забезпечені достойною грошовим забезпеченням. Довідомо, у військових вишах можна отримати не лише спеціальність танкіста або артилериста. Юристи, перекладачі, журналісти, фінансісти, зв'язківці та чимало інших професій, які випускник зможе застосувати як у військовій справі, так і у цивільному житті. Ще одним з пріоритетних напрямків роботи ТЦК є відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Тобто формування професійної армії, стати професійним військовим можна з 18 до 45 років. В принципі, дякую.